Вітаю усіх глядачів телеканалу «Ритм». В ефірі програма «Щоденник кінофестивалю «Місто мрії». Сьогодні у нас в гостях технічний директор кінофестивалю, режисер Сергій Зінчук. Вітаю вас, пане Сергію. Привіт. Сергій, розкажіть мені, будь ласка, що для вас фестиваль «Місто мрії» взагалі і як ви в ньому опинилися? Чудесним образом опинився. До мене зателефонував мій друг Віктор Булига і запропонував мені прийняти участь у його команді. А вам не було страшно, це все-таки перший міжнародний рівненський кінофестиваль? Бо інколи легше приймати вже як щось стабільне? Мені зараз страшніше з вами спілкуватися. Не було страшно, тому що я цій людині довіряю, і все, що стосується кіно, для мене шалено цікаво і приємно цим займатися. І тому, коли Віктор мені запропонував, я відразу погодився з величезною радістю. І який він вам кусок роботи виділив? Надзвичайно відповідальний. От, тому що він знає мене не перший день, і він запропонував мені працювати на посаді технічного директора. От, я сам дуже технічний, і Віктор це знає. Крім того, що творчий, ще й технічний. І якраз оцей напрямок мені дуже пасує. Ну, до фестивалю залишилось буквально 2 дні. І, наскільки я знаю, багато картин поступило, правильно? На сьогоднішній день 64 роботи відібрано. Я точно не можу сказати, скільки з них короткометражні роботи, скільки анімаційні, скільки повнометражні. Хоча повнометражних, якщо я не помиляюсь, десь 4 чи 5 фільмів. От. Решта короткометражні. Я їх всі не бачив. Але деякі роботи мені дуже сподобалися. Я навіть не хочу називати, є такі роботи. Одна ізраїльської режисера, короткометражний фільм, називається «Історія дощу». Так що я, якщо можу поділитися цим невеличким секретом, дуже цікавий, надзвичайно глибокий в філософському смислі фільм. А ви любите? Я його буквально вчора дивився і насолоджувався. Ви любите пофілософствувати, так? В своїх роботах, мабуть, от так само. Ви ж, мені, наскільки я знаю, ваші роботи теж будуть представлені на фестивалі? Так. А які це роботи? Відбирав Олексій. Якщо я не помиляюсь, це «Золота рибка» і «Туди, де є любов». Це 2 короткометражні теж роботи. Ну, вони вже бородаті досить. Я думаю, що вже їх всі... Хто хотів, той зміг подивитися, кому пощастило. А кому ні, той зможе подивитися на фестивалі? А кому ні, той зможе так завітати і подивитися. А що, власне, для вас є кіно? Ну, кіно – це магія. Я, магія? Чесно кажучи, я трішки боюсь. Я думала, телебачення – це магія. Це різні напрямки магії, але те і те – це магія. Я навіть, іноді мені здається, що навіть кіно, воно досить сильно обманює людей, вводить в оману іноді. От. Як сказав один філософ, що поети забагато брешуть. І тому мені здається, що нам, особисто мені дуже подобається документальне кіно, хоча теж, я думаю, там багато того, що відірвано від реального життя іноді. От. І художні роботи, роботи, які це просто дійсно поетичні жанри, там можна відхилятися від реальності як завгодно і скільки завгодно. Але Сергій, дивіться, назва фестивалю у нас звучить як «Місто мрії», правильно? «Місто мрії», так. «Місто мрії». От мрії – це ж магія, правильно чи ні? Для вас, от що, власне, що ви вкладаєте у цю назву, от «Місто мрії»? Мрії бувають різні. Ви згідні? Згідна? Так. Ну от ваші мрії які? Кожна людина хоче бути щасливою, кожна людина хоче бути радісною, кожна людина хоче, щоб її близькі, рідні також були щасливими. Для мене особисто, в мене є свої мрії, так як і в кожної людини, так як і у вас. От. І на сьогоднішній день ці мрії, вони, мабуть, що дуже приземлені. Тому що дуже часто я чув свою адресу, такий вислів: «О, то ти філософ». І на сьогоднішній день я вже просто боюсь навіть про себе думати, що я філософ. От. Ну, в фільмах ж можна мріяти, правильно? В власних фільмах.
Можна. Можна мріяти в фільмах, можна мріяти в мультфільмах. Тоді поділіться з нами вашими планами чи, можливо, мріями стосовно ваших творчих робіт, правильно? Ви ж режисер, ви знімаєте не тільки фільми, але, здається, ще й музичні кліпи. Ну, мені хочеться займатися музикою на сьогоднішній день. І в мене був період, коли я працював в Рівному як фронтмен гурту. На той час ми записали декілька композицій, також зняли 3 офіційних відеокліпи. Такий гурт досі існує, називається Сізі. Не знаю, яка була причина, але на той час це було десь 2,5 роки назад. Я переїхав до Києва. У мене були плани розпочати музичну діяльність і творчість там, в Києві, але трішки не склалося. І я зараз повернувся сюди. Якраз я думаю, що Віктор і цьому дуже посприяв. І от якраз цей фестиваль він дав мені змогу сюди приїхати, тому що я ніяк не наважувався. Останній рік я жив на Хмельниччині, в такому мальовничому місті, яке називається Ізяслав. У мене там живе мама. Я там відпочивав, гуляв з собакою. І якраз коли зателефонував Віктор, я подумав, що мабуть вже пора щось змінювати. І повернувся знову до міста мрій, і тут планую займатися. Пане Сергію, наскільки я знаю, ви ж у нас за спеціальністю... Зубний технік. Зубний технік, так. А як же ж ви опинилися в кіно? Я ж вам кажу, це магія. Поділіться секретами вашої магії. Ви знаєте, що багато людей, от навіть нещодавно проводили кастинг на те, щоб зніматися в фільмі, і дуже багато людей хочуть приєднати себе до цієї магічної спільноти. Як вона з'явилася в вашому житті? Ну, все почалося з музики, я почав писати пісні. Почав їх записувати, познайомився в Рівному з аранжувальником Юрою Садовим. Переїхав до Рівного, і тоді ми утворили цей гурт, і вже почав знімати роботи, такі відео, кіно. Я думаю, що на самому початку, навіть от коли писалась пісня, я вже бачив той відеоряд, який має бути, який має супроводжувати слова і музику. З часом воно просто вже, мабуть, так і вже відбувалося, що я. Тобто вам приємніше працювати з картинкою, ви бачите? Найбільше я люблю писати пісні, тому що коли з'являється пісня, це ніби дитина. Вона, це нічим не порівняти. Коли ти, тому що, мабуть, ви чули, як говорять там поети, чи музиканти, чи художники, що це щось надзвичайне, це містика. Ніби ти потрапляєш в якусь атмосферу таку, і через тебе хтось починає щось робити. Тому, коли народжується пісня, коли з'являється пісня, це вже як результат. От як жінка виношує, так, там 9 місяців, і вона страждає, вона чекає. Так само і це. Ти займаєшся, ти живеш, ти звичайними речами займаєшся. А потім з'являється пісня, як той результат того життя. Як ти жив, що ти робив, чим ти займався, про що ти думав. Це пісня, а фільми? Вони так само народжуються? Фільм для мене, це теж музика. Вся музика, в принципі, якщо розібратися, просто воно по-різному передається. І для того, щоб якось краще людина могла сприйняти аудіо, то і якраз і з'являється візуальна картинка. Що і такої музики на фестивалі буде 64 картини, так? Так. У цієї фільмової музики. А з технічної точки зору, наскільки я розумію, там дуже з багатьох країн, з 8 чи з 9 взяли на фестиваль. Як буде технічно можливо рівнянам подивитися ці фільми? От ви казали за стрічку єврейської цієї режисера. Як технічно вони зможуть це оглянути? Ми ж не знаємо ні єврита. Фільми потрапляють на платформу, звідки ми їх скачуємо. Це якби з усього світу. Далі ми їх субтитруємо, щоб люди могли читати. Після цього потрібно перевести в інший формат для того, щоб вони були показані в кінотеатрі. А де, власне, будуть показуватися? Буде в Ері, кінотеатрі Ера буде показані ці роботи. Високої якості. Високої якості. Я сподіваюся, що все буде в тій якості, в якій вони були виготовлені, наскільки ми змогли отримати високу якість від авторів. В такій якості вони будуть показані. Я думаю, що люди не будуть розчаровані.
Хочеться в це вірити. То ми запрошуємо всіх рівнян прийти 24 серпня на відкриття кінофестивалю «Місто мрії», яке відбудеться в День Незалежності і буде тривати рівно 5 днів, так? І завершиться кінофестиваль 28 серпня, це в нас буде День міста. І за цей час ми можемо побачити 64 картини. Ми вас щиро запрошуємо і нагадуємо вам, що у нас є генеральний партнер нашого кінофестивалю, який за сумісництвом не тільки партнер, а ще й будує будинки у нас в місті. Це будівельна компанія «100 Град», яка ділиться новиною, що вони розпочали будівництво другої черги житлового комплексу «Сонячне містечко». Можливо, це теж стане якимось чиїмось містом мрії, правильно чи ні? Так. І нагадую всім, що у нас в гостях був технічний директор першого міжнародного рівненського кінофестивалю «Місто мрії» Сергій Дзінчук. Дякую вам, пане Сергію. Дякую до зустрічі вам. На фестивалі. До побачення. Відчуття форми, а точніше його брак – ось назва всіх наших нещастя. Ми не вміємо і не хочемо робити з життя мистецький твір. Наша бідність – тут не виправдання і не пояснення, а швидше наслідок. Наші будинки, сади, площі. Я вже не кажу заводи, вокзали, готовища. Вражені тяжким гріхом безформності. Усе, на чому ще може спинитися око, полишене не нами, але нами занедбане і осквернене. Щось ми втратили, здається, назавжди. Навіть якщо мали колись. Але що робити, якщо є сенс щось робити? З чого почати?